Вчора Центр дослідження громадської думки «Наваль-Експерт» оголосив результати соціологічного дослідження «Ставлення миколаївців до вирішення проблеми безпритульних тварин». Тож, як містяни ставляться до цієї проблеми та як вплинуть результати дослідження на вибір шляхів її вирішення? Це тема дня. Я Катерина Лисюк, і сьогодні у нас у гостях Леонід Білоконь, керівник Центру дослідження громадської думки. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Вітаю вас, пане Леоніде. Вітаю. Запитання. Проблема безпритульних тварин в Миколаєві існує вже десь 10 років. Цього літа дуже активно і актуально. Актуальною вона стала і активно почали обговорювати через події, які були на підприємстві комунальному «Центр захисту тварин» і після акцій протесту, які пройшли всією Україною. Тож, хто був ініціатором от такого дослідження соціологічного, щоб дізнатися думку миколаївців взагалі по ситуації, про як вирішувати цю проблему з безпритульними тваринами і, зокрема, собаками саме? Ну, ініціатором дослідження, замовником була Миколаївська міська влада, Миколаївський міськвиконком. І замовлення, які ми виконували, до речі, на конкурсній основі, був об'явлений конкурс. З досить жорсткими умовами, тому у нас в Миколаєві є декілька соціологічних фірм, але ніхто не подався, вважаючи, що досить жорсткі умови. Тому цей конкурс виграли ми і на замовлення міської влади провели це дослідження. Тобто серед учасників, взагалі, учасників були тільки ви. Так. Тобто тільки ваш центр. Да. А взагалі скільки соціологічних таких центрів є в Миколаєві чи компаній є в Миколаєві? Я вам скажу, що як мінімум 4. Угу. І тільки ваша підійшла за всіма пунктами? Але я вам скажу, що, ну, наприклад, ми співробітничаємо дуже давно з соціологічним факультетом Миколаївського університету. І вони приймали досить активну участь у цьому дослідженні. І студенти, і викладачі соціологічного факультету. За що я їм дуже вдячний. Я зрозуміла. Коли саме відбулося це опитування і де відбувалося опитування? Опитування проходило період з 1 по 10 вересня на території міста Миколаєва. Територія ця була обмежена 54 виборчих округи, які повністю покривають територію міста Миколаєва. В кожному виборчому округу була визначена сама довга вулиця, і на цій вулиці інтер'єр, його задача повинен в випадковому порядку, але з шагом відбору кожна сьома квартира або кожний сьомий дім провести опитування. Опитування по статево-віковій квоті, тобто стільки-то опитати жінок, стільки-то жінок, чоловіків, і по віковим категоріям до 30, від 30 і так далі. І в кожному виборчому округу було опитано 20 респондентів, всього 1080 респондентів було опитано. Я зрозуміла. Як обиралися респонденти взагалі? Тобто ви сказали, що за віком, за статтю. Чи було гендерно рівним
щодо кількість чоловіків і жінок, чи співпадає? 46% чоловіків і 54% жінок. Це відповідає даним перепису населення. Воно, правда, було, давно був цей перепис, але інших даних у нас немає. Я зрозуміла. Вік. Від якого віку? І від 18. Від 18 і до? Від 18 і до. Остання вікова група більше 60. Це може бути і 70, і 75. Ви сказали, що 54 округи в Миколаєві охоплюють повністю Миколаїв, 20 людей з кожного. Так. Як взагалі відбувався процес відбору респондентів? Тобто відбору – це просто ходили по домівках, так, по квартирах, по домівках? Це поквартирне опитування методом face-to-face, тобто це не на трамвайній зупинці, ні на вулиці, це опитування в квартирі. Інтер'єру потрібно вибрати свою квоту. Стільки-то жінок, скільки-то чоловік. Він приходить в квартиру, він опитує любого, хто любого віком старше 18. Далі також любий респондент йому підходить. Але він бачить, що він вже вибрав квоту, скажімо, молодих, або, скажімо, людей старше 60 років, то він їх вже не може опитувати, бо він вибрав свою квоту. Йому потрібно опитати 4 людини старше 60 років, і він далі їх не опитує. Десь в другій половині опитування він вже 10 чоловік опросив, а йому треба 20 опросити. А він бачить, що вже йому оці люди вже не потрібні, оці люди вже не потрібні. Тому він питає, а мені потрібна жінка віком до 30 років. Є така? Нема такої. Він іде далі. Він йде далі і шукає тих людей, які йому потрібні. Які йому потрібні за віком. Да, да. Але він повинен витримувати так називаю шах відбору. Ось він був в цій квартирі в сьомій, далі він знову йде в сьому квартиру. 40, 47 і так далі. Тобто кожна сьома? Так, да, кожна сьома. Я зрозуміла. Наскільки приязно зустрічали ваших помічників, городяни? Проблем не було, нормально. У нас же нормальні хлопці, нормальні дівчата, молоді, приязні. Як правило, вони працюють парою. Один задає запитання, а другий фіксує в анкеті результати. Ці всі молоді люди, хто брав інтерв'ю у людей у це студенти соціологічного факультету. Наскільки охоче вони погоджувалися працювати? Це їх робота, це їх майбутня робота, це для них практика. Вони це дуже зацікавлений і університет в такій співпраці. Я вам скажу, що студенти заробляють гроші. Це для них робота. Це не просто так. Це вони вчаться і заробляють гроші. Тобто одночасно? Так. Я зрозуміла. Таке запитання. Чому саме такий крок, тобто кожен сьомий будинок, кожна сьома квартира, чому саме так обиралися респонденти? Чому саме за таким принципом, а, наприклад, не просто по вулиці чи на тих самих зупинках, як ви сказали? Я вам скажу, що шах відбору може бути любим. Можна зробити кожний п'ятий, кожний сьомий, кожний десятий, але якщо ми візьмемо кожний десятий, це дуже довго ходить, прийдеться. Ось десятий дім, потім треба пройти до іншого десятого і так далі. Кожний п'ятий... Може бути таке, що... Чому шах? Щоб не впливали думки
Бо якщо ви опитуєте 41-й квартирі, а потім 42-й, це сусіди, у яких спілкування, і у них можуть бути спільні думки. Знаєте, були кумедні випадки, коли інтер'єр опитав в одній квартирі двох людей, чоловіка і жінку. Я кажу, як так можна? Він каже, а у них були різні думки. Ну, таке, наївний. Але зарахували ці відповіді? Ні, звісно, що ні. Ні. Це помилка, це переробляється. Справа в тім, що результати опитування далі контролюються групою контролю. На якість і на сам факт, чи дійсно було це вибірковий контроль із кожної папки, скажімо, 20 анкет, вибирається випадково, скажімо, 5 анкет, перевіряється все, і якщо все добре, то добре, а якщо ні, тоді перевіряється все. Чи тобто довелося, досить жорсткий контроль. Чи довелося цього разу повністю перевіряти, наприклад, одну папку одного контролера? Було таке. А в чому була причина? Ось в тому, що я вам казав. Наприклад. Я зрозуміла. Скільки часу вам знадобилося, щоб перерахувати всі результати, проконтролювати, що дійсно вони правильні? Скільки загалом часу займає цей весь процес? Ну, я вам скажу, що проведення дослідження, контроль і первинна обробка матеріалу – це займає десь днів 10. А сам аналіз, він може продовжуватися досить довго. Я навіть зараз повертаюсь до результатів дослідження і щось шукаю таке, що я не помітив спочатку. Тобто цей процес не закінчується. Ну, є календарний план виконання робіт, він виконується, але, ось як ви кажете, аналіз, скільки продовжується, він і зараз продовжується. Я зрозуміла. Взагалі, під час підрахунку, чи існує таке поняття, як соціологічна похибка, і скільки вона становить? Таке поняття дійсно існує. Для вибірки, у нас вибірка була більше тисячі, 1080. Похибка теоретично становить 1,5-2%, але буває по-різному. Коли ми проводимо електоральні дослідження, то яку б ти теоретично відхилення статистичне не показував, 1,5-2%, але насправді результати, електоральні результати виборів і твої результати, які ти підготував накануні, оце, ну, скажімо так, показує дійсну точність соціологічних вимірів. Є теоретична, а є фактична, реальна. То теоретично тут 1,5-2%. Але в даному випадку, в нашому дослідженні, ну, така дуже висока точність не потрібна, мені так здається. Тут треба було виявити настрої миколаївців, їх відношення до цієї проблеми. Ну і мені здається, що ми вловили ці настрої. За результатами вашого соціологічного дослідження, де було, як ви вже сказали, 1080 респондентів, вони так відповіли на поставлені запитання. Чи доводилось вам переживати відчуття стурбованості чи страху, зустрічаючи на своєму шляху зграю бездомних собак? Так відповіли 65,3%, ні відповіли 33,2%. Хто це були, хто ці люди –
конкретніше? Хто більше відчував стурбованість і страх перед цими собаками? Можете проаналізувати цю? Так, звичайно, саме цим ми і займалися. Ну, по-перше, 65% відчувають страх і занепокоєння. Це свідчить про наявність проблеми. Проблема є. Проблема бездомних собак, вона є в нашому місті. 65% – це дуже багато. Звичайно, що більше жінки стурбовані. Вони частіше, ніж чоловіки, відчувають страх і занепокоєння. І звичайно, що сім'ї, у яких є діти шкільного або дошкільного віку, вони більш стурбовані, занепокоєні. Їх це більше турбує. І взагалі сімейних людей більше турбує, ніж неодружених, несімейних. Чоловіки турбуються за своїх жінок, проводжають їх на роботу, щоб собаки не напали. Да, так воно є. Я зрозуміла. Наступне запитання було, чи доводилось вам особисто або членам вашої родини бути свідками або потерпілими від агресії, агресивної поведінки собак? Так, 46,5%, ні, 49,8%. Тобто показники майже рівні. Там 3% різниця. Вони майже рівні, але справа в тім, що ви уявляєте, що скільки ви кажете? 46,5%. Майже половину населення можуть свідчити, що вони або бачили, або самі були потерпілими. Це дуже велика цифра. Майже половина населення може свідчити про те, що собаки агресивні, що були такі випадки агресивної поведінки людей. І тут також звертаю на себе увагу, що особливо вказують на це люди, у яких є діти шкільного або дошкільного віку. Я зрозуміла. Я перепрошую. В нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Я вчора ходив мимо першої лінії через 15-й дом. И на меня бросились 3 собаки, 20 метров от меня. Бросились на меня. Мне уже 70 лет. Я все одет классно. Собаки кинулись на меня. А сегодня я 4:30 шел делать 5-этажное здание, делать ксерокопию. 7 собак кинулись на меня. Возникает вопрос. Нужно собак надо уничтожать в городе Николаеве. Все. Дякуємо за вашу думку. Ось вам ілюстрація якраз до цього питання. Я зрозуміла. Так, наступне питання. Чи доводилось вам допомагати безпритульним собакам, годувати їх, захищати від агресії з боку перехожих? Так, 61,2%, ні, 37%. Дуже цікаве питання і дуже цікавий результат. Ви бачите, що з одного боку 65% відчувають страх і занепокоєння, а з другого боку 61% допомагають цим собакам. Підгодовують їх і захищають від агресії, бо є випадки агресії до цих бездомних собак з боку людей. І є люди, як ви бачите, які захищають від. Тобто це показує складність проблеми. Що з одного боку отак, а з другого боку отак. Що є різні люди. І вони по-різному відносяться до цієї проблеми. Ось коли ми підійдемо до питання, який варіант вибирають люди, то ми побачимо, що навпіл діляться люди.
Одні кажуть, що треба отак, а інші другим. Ну, ми ще підійдемо до цього. Чи готові ви взяти до себе додому дорослу вуличну стерилізовану собаку зі спеціалізованого центру захисту безпритульних тварин? Так, 15,6%, ні, 78,3%. Тобто не готові дорослі собаки нікому не потрібні, виявляється, чи майже нікому? Навпаки, 15% – це дуже багато. Якби 15% миколаївців взяли до себе додому безпритульних собак, то у нас не було б проблеми безпритульних собак. 15% – це ви кажете, що це дуже висока цифра? Ну, звичайно. Звичайно, це висока цифра. Ну, порахуйте, що у нас всього, ну, по даному перепису собак, у нас десь 5 тисяч собак. 15% населення Миколаїв закривають цю цифру 5 тисяч. Не буде собак. А це тільки в тому разі, якщо наші наміри будуть реалізовані, а вони не дуже часто реалізовуються. Одне діло сказати, що я готовий, а друге, що дійсно взяти собаку. Якби дійсно 15% населення Миколаєва згодилися забрати цих безпритульних собак додому, то не було б проблеми. Так, до речі, хто частіше за все, це люди, у яких вже є собаки домашні. Тобто... Вони до них, до собак, ну, більш до безпритульних собак, більш ліберально і доброзичливо настроєні. Я зрозуміла. І останнє запитання в опитуванні було, який з двох варіантів вирішення проблеми безпритульних собак ви підтримаєте? Безповоротний вилов 48,7% і відлов, стерилізація, випуск 47,3%. Тобто майже порівну. 1,4. Тобто ота якраз статистична похибка тут і входить. Саме так, да. В межах статистичної похибки. Ну, і якраз те, про що ми тільки що казали, хто вибирає, який варіант. Сім'ї, у яких є діти шкільного або дошкільного віку, звичайно, вибирають варіант цього безповоротного вилову. Тобто виловили собак і більше їх не повертають. Оце сама головна відмінність. І з цього, до речі, напрошується наша рекомендація. Перш за все, який би ми варіант не вибрали, але ми повинні прийти до того, щоб в Миколаєві не було безпритульних собак. До речі, ми розглядаємо два варіанти. А я, йдучи до вас на програму, подивився інтернет, а вже чотири. Вже чотири, бо я знаю про три. Вже чотири. Вже я сьогодні подивився на іншому ТВ, там Голобродський, да, Олександр, опублікував в Фейсбуці і передрукувала інше ТВ. Я подивився, вже чотири програми запропоновано. На розгляд постійної депутатської комісії. На розгляд і комісії, і сесії. Сесія буде розглядати це питання. Любому потрібно, який би ми варіант вибрали, перш за все, треба місто зробити вільним від безпритульних собак. Яким чином, то інша справа. І перш за все, треба почати з території, які прилягають до шкіл
і дитячих садків. От почати треба от з цих територій, звільнити їх від безпритульних собак. Це виходячи з результатів нашого дослідження, кого і наскільки турбує оця проблема. Перш за все, оцю категорію людей. Я зрозуміла. Що ж, дякую вам. Час нашої програми вже сплинув. А я прощаюся з вами. На все добре. Гарного вечора.